Коли наш ворог відчуває страх, то він стає агресивнішим. І якщо він чує силу, яку, наприклад, нещодавно продемонстрував Конгрес, він буде змушений відступитись. Це очільник МЗС України Дмитро Кулеба в ефірі CNN. Знаєте, я ось сьогодні ми вдома, правда, зараз кудись підемо, так ось сьогодні моїй дружини живіт болів. І вона зателефонувала мамі, і мама каже, купи таблетку там туди-сюди, а дружина моя каже, що та ні, я зараз працюю, то буду молитися. А мама їй каже, Ліра, цього недостатньо. Так ось, коли ми говоримо про те, що наш головний ворог, побачивши допомогу Конгресу, буде змушений відступитись, то змушений засумніватися, що цього буде достатньо. А чому важливо говорити правду? Говорити правду важливо тому, що поряд з Кулебою в ефір виходить військовий, який говорить наступне. Сили оборони України ситуацію стримують, але насправді ситуація дуже важка. Бо що ви самі бачите, оновлюєте діпсайдмеп і бачите, яка кількість українських територій просто знищується, і вона знищується разом з цивільними людьми, разом з військовими. Проте ми стоїмо, але є велика проблема, і якщо раніше я говорив, що велика проблема полягає в артилерійських снарядах, да, в системах ближньо-дальнього ураження, бронетехніці, то зараз найбільша проблема якраз полягає у людському ресурсі, якого не вистачає. Дуже сильно сподіваюся, що закон про мобілізацію це все змінить, але ще треба почекати, поки він повноцінно вступить у дію і прийдуть нові люди, які допоможуть нам стримувати наступ противника. Це не від барбершоперний псевдо-воїн в марафоні. Це реальний командир 2-го штурмового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади Дмитро Кухарчук. І ось Дмитро говорить ту правду, яка насправді є. Не вистачає людського ресурсу. Тому коли пан Кулеба говорить про те, що ворог змушений буде відступитись, тому що він відчув страх перед допомогою Конгресу, то потрібно розуміти, що зброя сама по собі стріляти не буде. І потрібен людський ресурс. І якщо громадяни України почитають Кулебу, а потім завтра за громадянами України прийде мобілізація, то вони не зрозуміють, а як же так? Кулеба обіцяв, що ворог змушений буде відступитися, а виявляється, що не вистачає людського ресурсу. І людський ресурс потрібен. Кулеба і МЗС робить, напевно, велику роботу. Із залучення, з поширення, велику роботу. Але потрібно говорити правду. Потрібно говорити те, як воно є насправді. Щоб громадяни України розуміли всю ту ситуацію, яка є. А не було це потім сюрпризом. А то з одного боку ми говоримо про те, що ворог відчув страх, а з іншого боку ми приймаємо абсолютно нові редакції законів про мобілізацію. Ми опускаємо вік мобілізаційний, ми зменшимо категорії тих, хто будуть мати відстрочку, ми знімаємо поняття обмежено придатних, ми знову всіх проганяємо через ВЛК і інші комісії. І якось це не дуже в'яжеться з тим, що ми віримо дійсно в те, що ворог злякається і буде змушений відступитись. Напишіть в коментарях, що ви думаєте, чи злякає нашого ворога допомога Конгресу, чи все ж таки бажано нам з вами розуміти ситуацію ту, якою вона є насправді.